Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, который посвящен двум завершающим дням марта месяца, 30 и 31 марта, и первым двум дням апреля, 1 и 2 апреля. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. Суббота и воскресенье, 30 и 31 марта. Убывающая луна в знаке Стрелец, а это значит, что как раз пришло время для посадки всяких высадков овощных растений для получения качественных семян. А также можно и посеять какие-то семена для того, чтобы получить качественные семена. Стрелец – это знак, который сохраняет генофонд наших растений. В эти дни, 30 и 31 марта, нельзя беспокоить рассаду. Для цветов и комнатных растений тут важные такие дела. Цветы можно высаживать рассаду вьющихся цветов и защищать растения от вредителей болезней, проводить зеленые операции. Ну и комнатные растения абсолютно одинаково. Здесь зеленые операции, как раз хорошее время, и защита от вредителей и от болезней. Поливы и подкормки не планируем на эти дни. В саду проводим обрезку, ну а в теплых странах зеленые операции в саду. Зеленые операции на любых растениях – это очень хорошее время. Собираем урожай в теплых странах и делаем заготовки. Это подходит для разных стран. Квашение капусты не планируем на 30 и 31, но готовим настойки и собираем лекарственные травы. Рыбалка в это время будет не очень удачной, поэтому не планируем. Для комнатных овощей на 30 и 31 актуальны зеленые операции, ну и защитные мероприятия. По инкубации нет никакого добра, здесь никаких яиц не закладываем на инкубации. Домашняя птица в это время, начало ее движения и получения в будущем птичек здесь нету, но зато уже 1 начнем. Итак, 1 и 2 луна убывающая в знаке Козерог. Ну, у нас переход будет Луны из 3 в 4 фазу, и он займет с 18 часов вечера 1 и до 18 часов вечера 2. Поэтому 1 в Козероге, с 7 часов, с 8 лучше, с 8 часов утра и до 18 вечера, очень хороший период. Можем высаживать картофель там, где уже теплая земля, сеять семена свеклы, моркови, редиса, корневого сельдерея, практически все корешки, очень хорошее время. И эти корешки, то есть овощи потом вызревшие, они обязательно будут хорошо храниться. И сразу же 2 после 18 до конца суток, то есть вечернее время, все корнеплодные овощи, которые мы называли, которые не называли, все корешки, пожалуйста, сеем. Рассада, с ней работаем с 8 утра 1 и до 18, точно как и посевы. И 2 с 18 вечера до конца суток. Для цветов, что здесь актуально? Также 1 с 8 до 18 можем нарезать черенки, укоренять их, поливать, подкармливать, работать с рассадой цветочной. И 2 после 18 часов до конца суток то же самое, и укоренение черенков, и пересадка различная, пикировка растений цветочных. И для комнатных растений, пожалуйста, 1 мы тоже в этот период с 8 до 18 проводим пересадку комнатных растений, обрезку, зеленые операции, поливы, подкормку. И вот эти работы, что касается именно полива, подкормок, то мы это можем делать 2 все сутки, а вот пересадку только после 18 вечера. Поливы 1 с 7 утра начинаются, подкормки с 9 утра. 2 это уже все сутки можно использовать. В саду очень такой большой объем работы с 8 до 18. Можно высаживать абсолютно любые саженцы садовых, цветочных, декоративных, лесных растений. Можно нарезать черенки, укоренять их, проводить прививки. Кто спрашивал про прививки, пожалуйста, с 8 до 18. Очень хороший период.
Можно обрезать садовые растения, можно проводить зеленые операции, поливы, подкормки. И это тоже, этот объем работы второго только после 18 часов начинается и до конца суток. Ну вот так у нас время забрано переходом Луны из одной в другую фазу. Но можно как раз найти время и сделать важную работу. Сбор урожая возможен и делаем заготовки. Квашение капусты. Вот, наконец-то, 1 с 7:30 утра начинаем и до конца суток 2. Настойки готовим. Собираем лекарственные травы в теплых странах. Рыбалку можно организовать в это время. Комнатные овощи, поливы начинаем после 7 утра, подкормки после 9 и все сутки 2 уже апреля. Ну и вот закладка яиц на инкубацию. Именно куры, яйца курей 1 и 2 закладываем на инкубацию. То ли под квочку, то ли в инкубатор. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 30 марта по 2 апреля 2024 года. Есть у нас вот такая просьба у некоторых подписчиков. Вот нужно срочно, небольшое дело. Хотим в это время открывать какое-то дело, начинать проект. Есть ли такая возможность? Потому что со 2 апреля и до 25, практически весь апрель у нас не подходит для начала какого-либо дела и для таких серьезных покупок. Ну вот что можно использовать еще вот в этот период? До 2 у нас еще можно 30 и 31. Здесь и энергия стрельца хорошая. Можно вот здесь, если очень нужно, то и дела начинайте, и покупки делайте. Ну а затем на апрель месяц уже ничего не планируем из этих важных дел. Но будем смотреть, там уже 25 завершится ретроградность Меркурия. Когда уже будем рассматривать апрель полностью, тогда мы определимся. Ну а на сегодня 1 и 2 никаких новых дел и уже покупок тоже не проводим. Идем в дом. 30-31 печка и не только печка, возможны пожары. Будьте внимательны с оборудованием. 30-31 можно стричь волосы, стричь ногти, но красить волосы нельзя. Знак стихии огня. Мыть волосы можно, сауну не планируем, уход за кожей тоже не планируем, знак стихии огня. Очистка кожи у нас идет на убывающей луне. Очищение организма не планируем, рукоделие тоже не занимаемся. Для теста актуально немного больше жидкости. Стирка и уборка будет некачественная, поэтому не планируем. Ремонтные работы можно проводить, проветривание вещей тоже только при хорошей погоде. Следующий период у нас понедельник, вторник, 1 и 2 апреля. Здесь мы должны знать, что возможен дым от наших каминов, печек. Будьте внимательны. И вот что касается стрижки волос, стрижки ногтей и покраски волос, то это можно делать 1 с 7:30 утра и до 18 вечера. 2, пожалуйста, уже все. Дело в том, что переход Луны из 3 в 4 фазу очень опасное время, до 18 часов. Это нехорошо. И голова потом болит, и здоровья нет, потери большие энергетические идут, и выбиваешься из колеи, поэтому мы не используем вот этот период. Мытье волос очень хорошо, сауну не планируем, уход за кожей. Как раз маски в этот период Козероги хорошо работает. Очистка кожи продолжается у нас на убывающей луне этот период без перерыва. Очищение организма не планируем. Рукоделие прекрасно в это время будет в Козероге. Для теста норма по рецепту. Стирка, уборка хорошо, качественно. Ремонтные работы и проветривание вещей мы на этот период не планируем. А теперь поговорим о здоровье. Очень важная информация, многие из вас ее ждут. Так вот, 30 и 31 марта в этот период убывающая луна уже в знаке Стрелец. В это время будут уязвимы печень, тазовые кости, органы малого таза, бедра, кровеносная и нервная системы. При луне в Стрельце нельзя проводить операции на печени и другие полостные операции, при которых наблюдаются большие кровопотери, нельзя проводить ортопедические операции. В это время могут обостряться такие болезни, как цирроз, гепатит, гипертония, ишемическая болезнь сердца. Опасны бактериальные, вирусные, паразитарные инфекции.
Можно в это время лечить органы дыхания, можно в это время лечить мигрени, гипер- и гипотонии, щитовидную и белочковую железы. И исследование организма в это время тоже очень хорошо отразится на вашем организме. Но из операций в это время в Стрельце допускается, это убывающая луна на органах дыхания, это можно делать, и допускается работа в стоматологии. То есть можете записываться в стоматологию, здесь и удаление возможно зубов, и лечение, и протезирование, все, что касается вот этих важных дел, которые вас волнуют, можете это запланировать. Прежде чем мы рассмотрим следующие 2 дня, 1 и 2 апреля, сразу же хочу сказать, на это время никаких походов в стоматологию не планируем по любому вопросу. А почему? Давайте мы сейчас это выясним. Итак, 1 и 2 апреля убывающая луна в знаке Козерог. А в это время уязвимы желчный пузырь, скелет, костная система, то есть все кости, суставы, сухожилия и особенно колени. При луне в Козероге нельзя проводить операции на костях, на коленных суставах, на костном мозге, нельзя удалять зубы. В стоматологию лучше не ходить в это время, потому что не только нельзя удалять зубы, и пломбы, и лечить в это время, и протезировать лучше это время пропустить. И затем уже в определенные дни заниматься зубами. Будьте внимательны, уязвимы в это время кости и велика опасность переломов. Не спешите. В этот период обостряются болезни, такие как радикулит, желчекаменная болезнь, межпозвонковые грыжи, остеохондроз, артрит и артроз. Можно при убывающей луне проводить такие операции на легких и на желудке. Эффективно лечение астмы, любых заболеваний дыхательных путей. Лечите диабет, гастрит, гастроэнтерит, болезни желудка, язвы и двенадцатиперстной кишки. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всем вам успехов во всех ваших делах. Берегите себя, берегите своих родных и близких. Всех благ вам и здоровья крепкого. Ну а мы с вами встретимся в следующем видео, в новом видео на нашем канале. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск всім важливим справам з 30 березня по 2 квітня включно 2024 року. Це у нас завершається місяць березень 2 дні і перші 2 дні квітня. І, як завжди, давайте розглянемо в першу чергу агрогороскоп. І тут дуже цікаві якраз будуть події. 30 та 31 спадаючий місяць у нас і буде знак Стрілець. Місяць в знаці Стрілець, а значить буде можливість висадити різні висадки овочевих культур для отримання якісного насіння або посіяти насіння. І теж ці культури будуть служити для отримання якісного насіння. Розсаду в ці дні не турбуємо. Для квітів актуальна посадка плетистих квітів закритою кореневою системою та захист від шкідників та хвороб і зелені операції. Для кімнатних рослин на 30-31 березня зелені операції актуальні та захист від шкідників і хвороб. Поливи підживлення не плануємо. В саду проводимо обрізку та зелені операції в теплих країнах. Зелені операції дуже добрий час. Збираємо врожай, робимо заготівлі. Квасити капусту на ці 2 дні не плануємо. Настоянка та збір лікарських рослин – так. Риболовля не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Інкубацію на цей час на 2 дні не плануємо. А тепер розглянемо ще 2 дні, 1 та 2 квітня, коли місяць, спадаючий місяць, буде в знаці Козиріг. Але час у нас буде із цього знаку
трохи вибраний, і це зв'язано з тим, що місяць буде переходити з 3-ї в 4-ту фазу. І це період буде у нас з 18 години вечора 1 квітня і о 18 годині вечора 2 завершиться. Тому, дивіться, спасибо, що ми плануємо з 8 години ранку 1 до 18 вечора, висаджуємо картоплю, сіємо насіння буряка, моркви, кореневої селери, кореневої петрушки, редису, редьки, дайкону, всіх корінців. Це у нас 1 з 8 години до 18. А ось 2 вже після 18 вечора і до кінця доби знову ж таки всі корені, плодові овочі. Висаджуємо чи сіємо їх насіння. Розсада така ж сама у нас історія. 1 з 8 години ранку до 18 працюємо з розсадою. І з 18 вечора до кінця доби 2 квітня. Це у нас і пікірування, пересадка, перевалка, посадка, все це, що стосується роботи з розсадою. Квіти. 1 у нас будуть такі роботи з квітами з 8 до 18. Живці нарізаємо, укорінюємо, працюємо з розсадою, проводимо пересадку рослин і поливи та підживлення проводимо. Який час зараз ми з вами розглянемо, коли краще, ефективніше проводити. І зразу ж квіти розглянемо 2. Після 18 години до кінця доби нарізаємо живці та укорінюємо, проводимо пересадку розсади, перевалку розсади і поливи та підживлення. Кімнатні рослини. Будь ласка, будьте уважні, хто питав про пересадку кімнатних рослин. Пересаджуйте кімнатні рослини 1 з 8 до 18 дня вечора. І поливи підживлення для них актуальні. І, до речі, можна пересадку, якщо не встигнете 1 з 8 ранку до 18 вечора, після 18 вечора до кінця доби можете цю роботу продовжити. Поливи та підживлення також актуальні. І тепер для всіх рослин поливи та підживлення. Отож, поливи 1 після 7 ранку починаємо, підживлення вже після 9, 2 квітня у нас вся доба для цієї роботи. В саду дуже багато буде роботи. З 8 до 18 години вечора 1 квітня посадка саджанців садових рослин. І декоративних, і квіткових, і лісових. Абсолютно всі саджанці висаджуйте з 8 до 18 1. Дуже гарний час. В цей час можна укорінювати живці, проводьте щеплення, дуже добрий час з 8 ранку до 18. Поливи та підживлення, обрізку та зелені операції проводити. Тут немає рамок часових, обрізку зелені операції вже є і рано вранці, і допізна можна робити. Так от, ось ці справи в саду, посадку ще можна, якщо не встигнете, після 18 вечора 2 можна завершити посадку саджанців будь-яких, нарізати живці, укорінювати їх, проводити щеплення, обрізку і зелені операції, поливи та підживлення. Зелені операції будуть актуальні для всіх рослин. Збираємо врожай і робимо різні заготівлі. Так, квашення капусти у нас якраз з 7:30 починається і завершується до кінця доби 2. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, риболовлю можна запланувати і піти на рибну ловлю. І готуйтеся до того, що вже скоро цей час завершиться, тому що риба буде зайнята своїм потомством. Кімнатні овочі, для них актуально 1 поливи після 7 ранку і підживлення після 9 ранку. І те ж саме у нас поливи підживлення 2 вся доба, а от можна вже інкубацією займатися 1 та 2 закладати яйця курей на інкубацію. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 30 березня по 2 квітня. У нас є декілька таких прохань від наших підписників. Ось треба невелику справу відкрити, треба якесь діло зробити. І розуміємо, що у квітні місяці вже з 2 по 25 буде ретроградний Меркурій. Чи можна десь в якийсь час, ще хоч чуть-чуть, трошечки часу, щоб зробити ці справи і щось купити?
Ось такий час є, 30 та 31. Стрілець дуже велику енергію дає і можна використати для початку справ і для покупок 30 та 31. І все, 1, 2 все, і у нас квітень весь, майже весь, там в кінці будемо розглядати, коли вже квітень, тоді ми будемо знати, коли там в кінці вже можна буде щось робити. Йдемо в будинок 30-31 березня у нас в будинку грубокамін, і не тільки грубокамін, а і інше приладдя, яке ви будете використовувати, може все це дуже швидко загорітися, можуть бути пожежі, будьте уважні. Можна запланувати на 30-31 стрижку волосся, стрижку нігтей. Фарбувати волосся не можна, це знак стихії вогню, згорить волосся. Мити волосся можна, сауну не плануємо, маски не працюють в цей час, очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці, очищення організму не плануємо і не проводимо, рукоділля ні, для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання не плануємо, якість ніяка, ремонтні роботи добре, провітрювання речей при гарній погоді так. А тепер розглянемо ще 2 дні, 1 та 2 якраз квітня в Козорозі. А тут у нас є трошечки можливість дещо зробити. Але в першу чергу давайте грубокамін, може бути дим, будьте уважні. Ось що ми повинні знати 1 квітня. З 7 години ранку 30 хвилин і до 18 ми можемо запланувати стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Але друге не плануємо ці роботи. Мити волосся можна 2 дні, сауна ні. Догляд за шкірою, маски будуть працювати і 1, 2, очищення шкіри продовжується, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарні роботи в Козорозі виходять, для тіста це норма по рецепту, ось можна коли запланувати прання та прибирання на 1 та 2 квітня, але ремонтні роботи та провітрювання речей навіть при гарній погоді краще цього не робити, це Козиріг. Наступна рубрика – це у нас здоров'ячко. Що ми повинні знати про здоров'я? В першу чергу 30 та 31 місяць спадаючий буде в знаці стрілець. В стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, та не можна проводити ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні, паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, а також лікуйте щитовидну та вилочкову залози. Можна проводити сканування різних органів. Що стосується зубів, це спадаючий місяць і можна в цей час займатися протезуванням зубів, видаленням зубів і лікуванням зубів. Наступний період у нас 1 та 2 квітня, зразу скажу, стоматологію на ці 2 дні не плануйте. Це Козиріг ні в якому випадку, але давайте більш конкретно розглянемо цей знак. 1, 2 в Козирозі будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля. І зверніть увагу на коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби. І не можна в цей час не тільки не видаляти зуби, але і протезуванням займатися, лікуванням, стоматологію не плануємо. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. Велика небезпека переломів. Не спішіть. В ці дні треба вести себе дуже спокійно. До речі, в Козирозі 1 та 2 квітня можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але ефективними будуть лікування дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, виразку та хвороби 12-палої кишки.
Це спадаючий місяць, а тому це сприятливий час для операцій на легенях, на дихальних шляхах, на шлунку, на 12-палій кишці та на стравоході. Ось такі у нас сьогодні цікаві плани на 30-31 березня, 1 та 2 квітня. Спеціальний випуск завершений. На цьому ми з вами завершуємо цей випуск. Бажаємо вам всім успіхів у всіх ваших справах. Бувайте всі здорові, усіляких вам гараздів. Зустрінемося обов'язково в наступному випуску. Бувайте всі здорові. На все добре.